Ми відправили мобільні групи. Вони зараз працюють як волонтери Євромайдан СОС в Бучі, в Мотижині, в Ворзелі, в Бородянці, в інших містах і селищах Київської області, і бачать цю ситуацію, в тому числі як на землі. Да, ми не займаємося розслідуванням, ми займаємося документуванням. Тобто ми збираємо первинні дані, на основі яких потім можна ці розслідування робити. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що по суті там кожне місце – це місце вчинення злочину. І в чому проблема? Що якщо це місце вчинення злочину, то як в цих голівудських фільмах, воно має бути огороджене. І туди не мають допускатися люди, щоб зібратися на всі належні злочини. А у нас там просто натовп іноземних журналістів, волонтерів з гуманітарною допомогою. Ну, тобто купа людей з різними цілями, дуже правильними. Я не те, щоб кажу, що не треба там бути. Але без належної координації зараз ця доказова база просто знищується. Да? Тому що оцих людей, які закатовані і розстріляні в будинках, знаходять не слідчі, а знаходять там волонтери, інші люди. Вони ж не навчені, як правильно це все відразу фіксувати, не порушувати там положення, які зразки відразу брати, і купа всього іншого. Ну, тому ми втрачаємо доказову базу. Ну, тут треба розуміти, що тут або інтерес правосуддя, або інтерес публічності. Вони в конфлікті в даному випадку, і треба було б шукати якісь рішення балансові. Бо для нас важливо, щоб там працювали іноземні журналісти, щоб світ знав. І водночас іноземні журналісти абсолютно нормально б виконували всі вказівки, наприклад, не ходити по краю братської могили, да, руйнуючи ці краї. Ну, тобто вони, якби їм сказали, вони б цього не робили. Да, але це треба теж належно організувати. Тому організація розслідування – це дуже складне місце і слабке зараз місце. І очевидно, що навіть найкращі, найефективніші органи державної влади не можуть впоратися з такими обсягом злочинів. А що вже казати про наші рідні українські, які до цього масштабного вторгнення викликали у нас тільки нарікань у зв'язку з неефективністю їхньої роботи. Важлива допомога міжнародної спільноти. Це дуже правильно, що приїхали французькі жандармерії, працює на місцях. Я говорила на днях з послом Італії. Він говорить, що вони розглядають таку ж можливість направити допомогу. Єдина проблема, що це все тимчасові рішення. От вони проїхали, попрацювали і поїхали. А нам потрібно вдовго, тому що розслідування – це не на місяці навіть питання. Да? От ідентифікація, порошук безвісти зниклих, проведення всіх цих розслідувань, сполучення епізодів один між одним. Ну, тобто це така дуже затратна і часова, і людська робота. І чим більше фахових людей, тим швидше це просувається. Тому ми, як і глобальна ініціатива «Трибунал над Путіним», яка об'єднала правозахисні і регіональні організації, які займаються відтворенням оцих всіх злочинних епізодів з 24 лютого починаючи, ми говоримо про необхідність створення міжнародного гібридного трибуналу, тобто залучення міжнародного елементу в національну систему розслідування і правосуддя. Бо вдалі ті ж самі проблеми ми побачимо в українських судах. От, щоб це був міжнародний гібридний суд, який знаходиться в Україні, а не десь там в Гаазі. Тобто це дуже видиме правосуддя, і це важливо для жертв воєнних злочинів. По-друге, це те, що посилює національну правову систему, бо там пліч-о-пліч працюють національні і іноземні слідчі, національні судді і іноземні судді. І вони працюють не на 3 місяці, а до того, як виконають весь свій мандат. А мандатом цього міжнародного гібридного трибуналу мало би бути якраз розслідування всіх воєнних злочинів, злочинів проти людяності. І якщо нам вдасться довести, що тут ще має місце геноцид, і винести вироки по встановленим винним людям як з вищого політичного і військового керівництва Російської Федерації, так і тих, хто робили ці злочини своїми руками. Пані Олександра, а чи можуть французькі жандарми щось розслідувати неопереджено, якщо днями я читаю, що виявлено, що
Франція, а раніше була така інформація про Німеччину, здається, деталі БОШ знайшли, які постачались для інших мирних цілей, а були використані при виробництві російських танків, російської зброї, з якої нас впливають. І ось спливла днями така інформація про Францію, що Франція, обходячи ті санкції, які були накладені в 2014 році в зв'язку з тодішньою агресією та анексією Криму, ось вони їх обходили, ці французькі компанії, і постачали росіянам зброю, яка нас вбивала. Тобто вони не лише купують газ та нафту, яка нас вбиває, бо йде на виготовлення зброї, з якої вбивають українців, та ще вони зброю постачали. Вони є колаборанти, пособники, як українською сказати, так само співучасники злодійств. Ну, я би все ж таки довіряла французьким жандармерії, але ця ситуація сама по собі ганебна. Вона почалася з розслідування журналістів з центру, назву я зараз не скажу. Здається, він так і називається, журналістських розслідувань в Європі. От вони перші відкрили цю інформацію, що порушувалася з 14-го року заборона на продаж зброї Росією. І далі вже це визнала Єврокомісія в своєму звіті. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, за останній рік, 2021, країни Європейського Союзу отримали 39 мільйонів євро прибутку від продажу зброї Російській Федерації. І найбільшими експортерами були країни нормандського формату – Франція і Німеччина. І це звичайне ганьбище, якому колись буде дана належна оцінка – але зараз ми знаходимося в стані війни і працюємо з такими політичними лідерами, які є, да, у Франції, Німеччини, інших немає. І нам зараз треба їхня допомога, в тому числі у зміцненні можливостей країни відправлення правосуддя. Ми звертаємося до них за політичною підтримкою, ми звертаємося за те, щоб вони дали зброю Україні. Але те, що країни нормандського формату, які мали зупинити Російську Федерацію, які увійшли в це, взяли на себе це як історичну відповідальність, паралельно годували цю країну агресором зброєю, ну це, я думаю, буде поставлено ще їхніми власними громадянами, і це увійде в історію як ганебна пляма. Да, ми зараз міряємо оцими страшними днями, але згадайте, як зараз говорять про Другу світову війну і як про політику окремих країн, да, прямо називаючи речі своїми іменами. Я думаю, що тут їхня роль також буде належно підсвічена.